Поява міста Миколаєва пов'язана з такою людиною, як Миколи Тарл. Родина Тарлів з'явилася в часи Владислава Опольського, який спроваджував сілезьких лицарів. Піднесення родини почалося від закліки Тарла, який вперше згадується в 1431 році як посланець короля Владислава Ягайла до подільських магнатів, які не хотіли віддавати поділля з Кам'янцем васалам великого литовського князя Свидригайла. Пізніше закліка Тарла з Щекаровиць став краєвим коронним і старостою стрийським. Синам закліки були Андрій та Павло Тарло. Племінником Павла був Сандомирський хорунжий і королівський секретар Микола Тарло, який є засновником міста Миколаєва. Микола Тарло був у добрих відносинах із Сігізмундом Августом. 20 лютого 1570 року було підписано привілей на заснування міста Миколаєва. Привілей короля Сигізмунда Августа на заснування міста Миколаєва і надання йому магдебурзького права підписаний 20 лютого 1570 року. Був підтверджений королями Стефаном Баторієм, Сигізмундом III, Владиславом IV, Михайлом Корибутом, Вишневецьким, Августом II. З незначними змінами він був підтверджений і австрійськими цісарями Йосифом II у 1782 році та Францем у 1794 році. Перша грамота, яка лягла в основу конституції міста, підтверджує те, що міщани отримували власне самоврядування на чолі з виборною радою з 6 осіб, очолених бурмістром. Звільнювалися від юридикації будь-яких урядовців і підлягали у всіх справах суду війта. Щоби захопити нових поселенців, їх звільняли від усіх податків на 20 років, у тому числі від шосу. Шосу це стягався з міського населення пропорційно до розміру нерухомого і рухомого майна. Фільмуючи різні події, в моєму відеоархіві не раз лишаються різні гарні такі пейзажі, різні фрагменти. В даному випадку це місто Миколаїв. Тут показано центр, де є пам'ятник Матері Божої, де приходять всі наречені сюди класти квіти. Також збоку в центрі є пам'ятник Тарасу Шевченку. Миколаїв – місто Стрийського району Львівської області, колишній районний центр.
Населення близько 14 тисяч мешканців. Розташоване неподалік від річки Дністер, за 3 кілометри від залізниці станції Миколаїв-Дністровський на лінії Львів-Стрий. Західною околицею міста проходить автошлях Е-471. Миколаїв заснований у 1570 році. Статус міста отримав у 1940 році. У VI столітті територія міста була у складі держави Білих Хорватів. У 8-9 столиця Білих Хорватів, ймовірно, містилась у Стільську, а головне – це Тилище, Требище, Ілові. У 981-992 роках князівство Хорватів було приєднано до Київської Русі великим князем Володимиром Святославичем. В ході цих війн Стільсько було зруйноване і більше не піднялось до рівня міста. У Миколаєві значною цікавинкою є штольневі комплекси Чорної гори, умовно ранньосередньовічні археологічні об'єкти урочища Чорна гора. До нашого часу збереглись близько 10 штольневих комплексів у бортах древньої структурної тераси на північ від Миколаєва. Досить часто ці штольні називають храмовими комплексами Білих Хорватів. Частина дослідників вважає, що печери видовбали ще Білі Хорвати, а пізніше їх перетворили на штольні. Поряд із Миколаєвом є залишки австрійських укріплень часів Першої світової війни. Дуже цікавим є старий дот, вписаний у скелю. Thank you.
Одним із таких цікавих місцин в місті Миколаєві є каплиця Писанка, розташована на найвищій точці біля місця на Адамовій горі. Інші назви – Високий камінь, Галя, що називають так люди. Споруджена у 2002 році, автором Писанки є львівський архітектор Костянтин Малярчук. Дорогою до каплиці проходять кожного року хресні дороги перед Великоднем. Ось видно каплицю Писанку. Це сама найвища точка. І видно, як розташований Миколаїв. У місті небагато залишилося стародавньої архітектури, тому що у 1620 році польське військо зазнало великої поразки в битві під Цецорою в Молдавії. Татарські загони, скориставшись беззахисністю українських земель, жахливо пограбували Галичину. У місті є декілька церков різних конфесій. Церква Святого Миколая збудована у 1868-1876 році. Належить до Миколаївського деканату Стрийської єпархії. Церква Успіння Пресвятої Богородиці збудована у 2012 році, належить до Миколаївського деканату Львівської єпархії ПЦУ. Православна Церква України. Повністю історію Миколаєва можна знайти в Вікіпедії і прочитати. А ці відеофрагменти, які в мене зберігались, вирішив всім показати, може комусь і стане в пригоді.